Доброго дня, шановні батьки та діти! Ласкаво просимо на наступний урок для 4 класу з англійської мови. 5 розділ, 7 урок, 1 завдання. Біг Бен, Нельсон з Калом, колона Нельсона, Тауве Брідж, Таверський міст, Еклок Тауве, вежа із годинником, Трафальгар Сквер, Трафальгарська площа, The River Thames, річка Темза. Jane is going to see Big Ben in London. Джейн планує побачити Big Ben в Лондоні. Друге завдання. Jane is going to visit her aunt and uncle at the weekend. Джейн планує відвідати свою тітку та дядька на вихідних. They live in London, the capital of Great Britain. Вони мешкають у Лондоні, столиці Великої Британії. It is a big and beautiful city. Це велике та красиве місто. There are lots of modern and old buildings, shops, cinemas and museums in London. Там є багато сучасних та старих будівель, магазинів, кінотеатрів та музеїв у Лондоні. There are also many parks and squares. Там є також багато парків та площів. Big Ben, Tower Bridge and Trafalgar Square are the most famous sites of London. Біг Бен, Таверський міст та Трафальгарська площа – це найбільш знамениті місця в Лондоні. Третє завдання – відповідаємо на запитання. What is Jane going to do at the weekend? Що планує Джейн робити на вихідних? Jane is going to visit her aunt and uncle. Джейн планує відвідати своїх тітку та дядька. Where do Jane's aunt and uncle live? Де живуть тітка та дядько Джейн? They live in London. Вони мешкають у Лондоні. Is London a beautiful city? Лондон – красиве місто. London is a beautiful city. Лондон – красиве місто. Why? Чому? Because there are lots of modern and old buildings, shops, cinemas and museums. Тому що тут є багато сучасних та старих будівель, магазинів, кінотеатрів та музеїв. What are the most famous sites of London? Які найбільш визначні місця у Лондоні? The most famous sites of London are Big Ben, Tower Bridge and the Trafalgar Square. Найбільш знамениті або визначні місця у Лондоні – це Біг Бен, Тауерський міст та Трафальгарська площа. Четверте завдання – потрібно розповісти про Лондон. There are a lot of museums and places of interest in London. Там є багато музеїв та цікавих місць у Лондоні. You can see the most famous sites of the city. Ти можеш бачити найбільш знамениті місця у місті. There are a lot of beautiful old buildings. Там є багато красивих старих будівель.
You can see the River Thames with lots of bridges. Ти можеш бачити річку Темзу, на якій є багато мостів. There are a lot of parks and squares and monuments. Там є багато парків, площів та пам'ятників. П'яте завдання – потрібно доповнити речення. London is the capital of Great Britain. Лондон – столиця Великої Британії. There are lots of museums, cinemas and buildings in London. Там є багато музеїв, кінотеатрів та будівель в Лондоні. Tower Bridge is over the Thames River. Тауерський міст знаходиться над річкою Темзою. The most famous sites of London are Big Ben, Tower Bridge and Trafalgar Square. Найбільш знамениті місця в Лондоні – це Біг Бен, Тауерський міст та Трафальгарська площа. You can walk in the green parks and beautiful squares. Ти можеш гуляти в зелених парках та на красивих площах. You can see monuments and old buildings on the squares. Ти можеш бачити пам'ятники та старі будівлі на площах. Восьмий урок, перше завдання. A square – площа. A bridge – міст. A palace – палац. A cathedral – собор. Друге завдання. Dear Oscar – дорогий Оскар. I'm in Kyiv, the capital of Ukraine. Я знаходжуся в Києві, столиці України. It is a very big city. Це дуже велике місто. Київ stands on the Dnipro River. Київ стоїть на річці Дніпро. There are seven bridges over it. Тут є сім мостів над нею. There are a lot of places of interest in Kyiv. Тут є багато цікавих місць у Києві. Independence Square and Krishatik Street are the most famous sites in Kyiv. Майдан Незалежності та вулиця Хрещатик – це найбільш відомі місця у Києві. I'm also going to see the Golden Gate and Андріївський узвіз. Я також збираюся побачити Золоті Ворота та Андріївський узвіз. Київ is a great place to visit. Київ – це чудове місце, щоб побувати в ньому. Best wishes, Steve. З найкращими побажаннями, Стів. Третє завдання. Задаємо питання та відповідаємо на нього. Are you going to see Krishatik Street? Yes, I am. Ти збираєшся відвідати вулицю Хрещатик? Так. Are you going to visit any museums? Ти збираєшся відвідати музеї? Yes, I am. Так. Are you going to see the most famous sites of Kyiv? Ти збираєшся побачити найбільш визначні місця Києва? Yes, I am. Так. Are you going to walk around Kyiv? Ти збираєшся гуляти по Києву? Yes, I am. Так. Четверте завдання. I'm going to travel by train. Я збираюся подорожувати на поїзді. I'm going to travel on foot.
Я збираюся подорожувати пішки. I'm going to travel by plane. Я збираюся подорожувати літаком. Traveling is always good. Подорожувати – це завжди добре. Київ and London, Paris and Rome. But the best place in the world is my home. Київ і Лондон, Париж і Рим. Але найкраще місце у світі – це мій дім. П'яте завдання – потрібно написати про Київ. Київ is the capital of Ukraine. Київ – це столиця України. It is a very old and beautiful city. Це дуже старе та красиве місто. It stands on the Dnipro River. Воно стоїть на річці Дніпро. There are a lot of parks and squares and monuments, bridges and museums. Тут є багато парків, площів, пам'ятників та музеїв. Are you going to see the most famous sites? Ти збираєшся відвідати найбільш знамениті місця? Welcome to Київ! Ласкаво просимо до Києва! Дев'ятий урок, перше завдання. Потрібно подивитися на малюнки та дати відповіді на запитання. What, whom can you see in the pictures? Що або кого ти можеш бачити на малюнках? I can see people in the pictures. Я можу бачити людей на малюнках. What are the people going to do? Що люди збираються робити? The people going to travel. Люди збираються подорожувати. Друге завдання – потрібно доповнити діалог. Excuse me, can you help me? Вибачте, ви можете допомогти мені? Yes, of course, так, звичайно. Is there a souvenir shop near here? Тут є сувенірна лавка недалеко. Oh, yes, о, так, it's in Green Street. Вона на зеленій вулиці. Walk along the street and turn right. Йдіть по вулиці та зверніть направо. The souvenir shop is next to the bookshop. Сувенірна лавка біля книжкового магазину. Thank you, дякую. You are welcome. Немає за що. Третє завдання. Потрібно намалювати малюнки. Draw a car and a bus or a double decker on the road. Намалюй автомобіль або автобус, двохповерховий автобус на дорозі. Draw some trees and flowers, a park on the right. Намалюйте дерева і квіти, парк з правої сторони. Draw a shop and a square on the left. Намалюйте магазин та площу зліва. Draw some houses on the opposite side of the square. Намалюйте будинки навпроти площі. Четверте завдання – потрібно доповнити текст. This is a picture of a town village. Це картинка міста або селища. There is a car and a bus, a double decker, on the road. Тут є автомобіль і автобус, двохповерховий автобус, на дорозі. You can see a park on the right. And a shop and a square on the left. Ти можеш бачити парк з правої сторони,
та магазин і площу з лівої. There are some houses on the opposite side of the square. Тут є будинки навпроти площі. П'яте завдання. Потрібно доповнити речення. Traveling by car is my favorite. Подорожувати автомобілем мені подобається найбільше. I'm going to travel to Spain next summer. Я збираюся подорожувати до Іспанії наступного літа. I'm going to see many old buildings. Я збираюся побачити багато старих будівель. I'm going to visit all places of interest here. Я збираюся відвідати всі цікаві місця там. На цьому наш урок завершується. Дякую за увагу і зустрінемося в наступному відео.